Автомобільні ключі, вони коштують недешево. І, до речі, вони знашуються. Вони стають вбиті. Дивіться, який в мене вже ключ, він такий побитий. І, чесно кажучи, не хотілося б платити за новий. Але як їх зберегти, то все дуже просто. Їх можна зробити, знаєте, якими? Ось такими. Хопа! І вони ось такі. Дивіться, ви подивіться на цей дизайн. Вони є різнокольорові. Оце металеві вставки. Тут навіть з таким декоративним, скажімо так, брелоком. І тут в нас все прикольно лягло. І зараз ми подивимось, за рахунок чого це робиться і що ще можна з цим зробити. І все це робиться за допомогою, дивіться, звичайного набору з AliExpress. Китайці такі зараз молодці. Дивіться, ось два. І існують такі набори під різні марки автомобілів, під різні ключі. Зараз ми з вами перейдемо, їх зробимо, скажімо так, подивимося, скільки коштує, але посилання на різні моделі, на різні автівки лежать у опису під цим відео на перевірених продавців. А ми з вами, по-перше, підпишіться, натисніть дзвоник, а ми з вами пішли вже їх зараз замонтуємо. Подивимось, що є усередині таких ключів. Металева рамка, вона розкручується, гвинтики, звісно, є, бачите, 2 комплекти запасні, 3 комплекти, та ладно, скільки у вас тут? 3 комплекти. Є викруточка маленька і ось такі шкіряні вставочки. Це під один ключик, це ось під такий, будь ласочка. А ні, це під інший. Це ось під такий ключик. Так, отаким чином це буде виглядати, коли вже зберемо. І ось є ось така у нас. Ось такий момент під отакий ключик. Також викрутка, запасні гвинтики, і навіть тут є карабинчик з чимось. Що це таке? Зараз розберемо. Ладно, давайте збирати. І ось дивіться, що в нас вийшло. 2 ключі, один з них з таким брелоком по типу, бачите, не знаю, з таким карабіном, але я вам скажу, що цей карабін, чисто така, знаєте, декоративна прикраса, бо воно кріпиться, хоча воно там і контриться на 2 таких гвинти, вони протикають цю шкіру, екошкіру. Тепер кнопки усі натискаються, нічого не давить, все, дивіться, дуже щільно закручено. Це все дуже прикольно. Зараз ми з вами ще подивимось, які кольори існують, а потім вже будемо робити висновки. Інший ключ також у нас підійшов, він натискається, все ідеально. Тут навіть таке м'якеньке, воно вийшло, там шкіра така більш м'яка, і на дотик просто прикольно. Це дуже щільно, прикольно зроблено. Ну що, пішли подивимось, скільки вони коштують, і де вони, і по чому є, які існують. Ну і де ж я брав саме на Lincoln ключики? Та ось, будь ласка, є 2 посилання, тут є різні комплектації. Я брав оце такий колір, хоча потрібно було брати не такий, а конкретно, мабуть, сіренький чи чорний. От я чомусь прогнав. Та можна взяти, ціна нормальна. При тому, що підходить під багато. Бачите, можна купити з карабіном, можна ще й купити з окремим цим брелочком. Я з карабином взяв. Треба було брати, я з таким карабінчиком взяв. Треба було брати максимальки, я не знав, що це таке. Якби хотілося спробувати. І під мій МКХ також отака штукенція лежить. Є 927. Тут, в принципі, вони нічого більш не показують такого цікавого. Але де ж взяти на всі інші моделі ключі? Я вам показую. До речі, бачите, на Lincoln MKZ є, це на МКХ, отакі лакшері моменти. Я вам показую. Є такий запит. K-Cavalry Luxury називається. І конкретно з цим запитом ви шукаєте свою автівку. Наприклад, давайте Volkswagen, так, там. Ні, давайте, знаєте що? Volvo. Давайте Volvo. І ми бачимо, що в нас є, от в мене отакі ключі були на Polestar, і в нас є ось такі кейси під Volvo. До речі, класні кейси, і прям шикарні такі зі шкірою є, металеві. І я для вас у опису під цим відео зробив практично під будь-яке авто, от під BMW. Ви також можете обрати собі K-Cover, який захочете. Тут їх дуже багато. Є і цинкові, ось до речі, це така сама моделька, але от конкретно під BMW, під окремі ключики. Є, наприклад, там під Шкоду, давайте подивимось, чи є під Шкоду. Та є, звісно, є під ВАГ-групу. Будь ласка, користуйтесь. Я вам сформував посилання під максимальну
кількість автівок, які є. Ну, не кількість автівок, а під максимальну кількість брендів, яку, ну, такі самі поширені. А ви там самі вже зайшли, натиснули на будь-який, просто тут замінили на вашу марку авто і обрали собі те, що захочете. Ну і, до речі, якщо хочете дізнаватись про такі класнючі штуки, то в нас є Shop Express Україна, дуже цікавий канал по AliExpress, де є і промокоди, і посилання. Знаєте, що там ще є? І кожен день там публікуються десятки самих корисних товарів з Аліекспресу, при тому по самій неймовірній ціні. При тому там є ще митний калькулятор Аліекспрес, до речі, і є ще актуальні промокоди на сьогодення, тобто ви можете обрати собі промокод для того, щоб отримати знижку на Аліекспрес. Ну а зараз давайте перейдемо, зробимо висновки біля автівки, перевіримо, чи дійсно воно клацає нормально, чи не зажимає щось, ну і там же з вами будемо прощатися. Ну що, бачите, воно щільно легло, наші ключики працюють, автозавод, все працює. Бачите, навіть там багажник, воно нічого не затискає і все ідеально спрацьовує. Мені дуже подобається цей дизайн, оця щільність, да й ціна, я вам скажу. Вибачте, в мене скільки машин я вже накупив, в мене раніше було... Все, закриваємо багажник. В мене раніше також були машини, я постійно купував саме оці металеві, як їх назвати, рамки, ключі. Саме ці ключі, і я їх рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.